11-річний Остапчик читає молитву, але не бачить літер. Вправно перебирати пальчиками, аби розбирати шрифт Брайля, його навчили у львівській школі. Свої 11 він займається у хорі, грає на двох музичних інструментах, інколи бешкетує з братиком, коли є вільний час, читає. Вдома має 4 книги. Ну, якщо, наприклад, якусь книжку почитав, і вона тобі, о, вона така, ну, найкраща, цікава книжка, а потім другу почитав, вона ще краще. Ну, вибрати з них найулюбленішу з них, ну, не можна вибрати. Тобто, ну, всі вони як по-своєму там краще. Мамі хлопчика, аби допомагати сину у школі, прийшлося також вивчити шрифт Брайля. Каже, навчитися читати книжки для незрячих легше, ніж їх придбати. У нас, щоб купити книжки, так не дуже видаються шрифтом Брайля. Бібліотеці беремо в школі. Вони дешеві і їх не дуже друкують. Бо навіть у нас в школі підручники, то дуже старі роки. Зараз йде нова програма і не всі підручники. Наразі Остап читає православний молитовник. Це цілих 140 сторінок молитв. Перше видання розійдеться по всій Україні. В планах переведення книги в електронний вигляд. На друк цього молитовника ми збирали кошти практично всією громадою Київського патріархату по Україні, тому що багато долучились, і не тільки тут українців, але й українців за межами України, адже тут є вкладені кошти і меценатів за кордону, з Америки. Час молитовників ми передаємо до міста Маріуполя. По 20 молитовників ми даємо в осередки, де наші священники опікуються незрячими. І які там буде попит, які там буде потреба, ми будемо просити збільшити тираж. Незрячі бачать серцем, переконують священнослужителі. Вони, як і їхня молитва, особливі. Малий Остапчик щовечора просить у Бога миру для України, його мама – зцілення сина. Дар'я Вершиленко, Ігор Гончар, UATV.